Вітаю! В ефірі «Еконюз». В студії працює Максим Добровольський. І далі ми розповімо про головні теми та події, які сталися в Україні та світі сьогодні. Отже, на початку випуску – коротко про головне. Візит президента на Донеччину. Що Володимир Зеленський сказав українським захисникам на передовій? Знову майже 20 тисяч. Коронавірус в Україні не вщухає. Другий день поспіль ми очолюємо європейський ентрейтинг з інфікувань. Де хвороба прогресує найбільше, розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. Обшуки в «Укрзалізниці». Чому і що з'ясовували правоохоронці в офісі національного перевізника? Ми пам'ятаємо кожного захисника, який загинув за Україну. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час робочої поїздки на Донеччину. Глава держави відвідав позиції українських військ на Донбасі, на передньому краї оборони, де зафіксовано найбільшу кількість порушень режиму всеосяжного та сталого припинення вогню. Володимир Зеленський поспілкувався з військовослужбовцями, які служать на бойових позиціях. Захисники розповіли президенту про ситуацію на фронті. Повідомили в офісі глави країни. Далі цитата. «Дякую вам за те, що зберігаєте спокій людей та бороните нашу землю. Ви є справжнім прикладом героїзму та самовідданості. Ми пам'ятаємо кожного воїна, який загинув, захищаючи нашу державу», – сказав президент країни. А тим часом російсько-окупаційні війська продовжують вести обстріли по позиціях наших захисників в Донецькій та Луганській областях. За добу зафіксовано 7 порушень режиму припинення вогню. На жаль, знову втрати серед українських військових. На Донеччині загинув боєць зі складу операцій Об'єднаних сил. Всі вони були здійснені в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід». Зокрема, неподалік селищ Піски та Опитне російські окупанти відкривали вогонь з мінометів 82-го та 120-го калібру, а біля населених пунктів Гнутове, Широке, Наталаківка та Водяне, що на Приазов'ї, ворог використовував гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. В результаті обстрілів один військовослужбовець зі складу Об'єднаних сил отримав осколкове поранення. Воїну оперативно надано першу медичну допомогу та доправлено до лікувального закладу. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомили представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 8 квітня з боку російсько-окупаційних військ було зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню, з яких 4 – по позиціях українських захисників та 1 – обстріл цивільної інфраструктури. Так, неподалік населених пунктів Піски та Водяне, що на Приазов'ї, ворог відкривав вогонь з артилерійської установки 122-го калібру, мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї. Внаслідок ворожого вогню військовослужбовець зі складу Об'єднаних сил отримав поранення, несумісні з життям. Командування висловлює щирі та глибокі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Тим часом українські військові взяли участь у військових навчаннях з протидії морському десанту противника на морському узбережжі біля тимчасово окупованої території Крима. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Екіпажі бойових вертольотів армійської авіації та військовослужбовці підрозділів десантно-штурмових військ взяли участь у навчаннях з протидії морському десанту умовного противника на ділянці морського узбережжя. Воїни відпрацьовували питання навченості та злагодженості в умовах максимально наближених до бойових. Під час тренування екіпажі вертольотів армійської авіації забезпечили вогневу підтримку десантників та відпрацювали заходи з евакуації поранених з поля бою. Також тренування містили вправи з відпрацювання надання домедичної допомоги постраждалим військовослужбовцям. Коронавірус не здається. За добу в Україні лабораторно підтвердили майже 19 500 нових випадків. Суттєво зросла кількість інфікованих серед дітей – майже 8 сотень. Найбільша кількість захворювань у Києві, Харківській, Львівській, Хмельницькій та Одеській областях. Від ускладнень померли 464 людини. Другу добу поспіль Україна займає перше місце в Європі за кількістю нових випадків захворювання. Ну,
відносно того, що нам чекати, якщо буде продовжуватися це на кшталт такого снігового, ну, знаєте, снігових комір, що тільки зростають, то, на жаль, прогнози песимістичні. Але я як лікар, по суті своєї, завжди позитивно настроєна. Чого чекати? І як можна це не те, щоб попереджувати, а превентивні дії, які можуть зробити наші співгромадяни, наші кияни. Це, звичайно, бути дуже, дуже уважним до свого здоров'я. І єдине, на жаль, на сьогодні такий спосіб профілактики, ці питання, які задають нам дуже часто наші пацієнти, це є справді дистанція, дистанційний, так би мовити, спосіб профілактики і масковий режим. На жаль, на сьогодні, ну, окрім вживаної широко і, дозволю собі прокоментувати, досить так безконтрольно вітамінна терапія, на жаль, це дистанція і маски – єдина профілактика. Уряд змінив умови перетину кордону України для деяких категорій мандрівників. Відтепер від обов'язкової самоізоляції звільняються українці, які мають на руках негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не раніше, ніж за 72 години, а не 48 годин. Також серед інших змін – відтепер дітям-іноземцям та особам без громадянства, які не досягли 12 років, при перетині кордону на в'їзд не потрібно мати негативний ПЛР-тест. Ще іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України, при перетині державного кордону України мають йти на самоізоляцію, встановленим додатком вдома. Відповідні зміни затверджено постановою Кабінету міністрів. В офісі «Укрзалізниці» відбулися обшуки. Про це повідомила голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Юлія Гришина у своєму телеграм-каналі. Далі відбулося профільне засідання депутатів щодо критичної ситуації, яка склалася у відомчих лікарнях боротьби з ковідом і за результатами аварії 29 березня, написала Гришина. Відзначимо, комісія була створена у зв'язку з порушенням в компанії, які були виявлені під час планової ревізії. Нагадаємо, 29 березня неподалік Запоріжжя сталася аварія з поїздом «Інтерсіті». 9 вагонів зійшли з рейок, частина перекинулася. Перед цим голову «Укрзалізниці» Володимира Жмака відправили у відставку. Співробітники Державного бюро розслідувань провели обшуки на митному посту «Луцьк». Про це повідомили в обласній прокуратурі. Правоохоронці вилучили документи, які можуть засвідчити незаконні дії митників щодо розмитнення транспортних засобів. Дії відбуваються за фактом зловживання службовим становищем та підробленням документів посадовцями митного поста «Луцьк» Поліської митниці, повідомили в прокуратурі. Далі більш новин з регіонів розповість моя колега Катерина Васіна. Вітаю. Вітаю, Максиме. А зараз детально про новини в регіонах. У Мукачеві протестували підприємці. Біля місцевої ратуші зібралося близько 200 представників малого та середнього бізнесу. Люди невдоволені карантином, тож закликали владу негайно скликати комісію та дозволити відновити роботу підприємців. Підприємці заявили, що обіцяної підтримки у сумі 8 тисяч гривень поки не отримали. При цьому зазначили, що хоч ця сума і не покриває усі збитки, але допоможе розрахуватися хоча б за оренду та заплатити податок. У Львові створять освітню платформу для співпраці всіх українських шкіл у світі. Це онлайн-платформа для обміну досвідом та контактами для підвищення кваліфікації. Мета проєкту – зав'язати співпрацю між закордонними і нашими українськими школами. Наприклад, допомагати літературою чи методичними розробками. Займатиметься втіленням ідеї в життя Департамент освіти та науки Львівської області. В Одесі, попри пандемію COVID-19 та карантинні обмеження, святкування до Дня державного прапора та Дня незалежності не скасували. –
У місті планують провести 4 фестивалі, книжкову виставку та військовий морський парад. Відзначати День прапора та 30-ту річницю незалежності почнуть весною. У травні в Одеському літньому театрі відбудеться етнофестиваль «Одеса Травень Фолкфест» та всеукраїнська виставка форум «Українська книга на Одещині». У червні планують провести 7-й міжнародний фестиваль музики «Одеса Класік». У серпні – традиційний Одеський міжнародний кінофестиваль. Цього року в місті також пройде фестиваль вишиванок. Крім цього, до Дня прапора та Дня незалежності на території Одеського аеропорту, на Воронцовському маяку та Потьомкінських сходах урочисто підніматимуть прапор. Не відмовилися в Одеській обласній адміністрації і від військово-морського параду. Уряд декомунізував міжнародний аеропорт Дніпра. Кабмін змінив назву Дніпропетровськ на Дніпро, видаливши ім'я радянського діяча Петровського. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій у мережі Facebook. У сертифікатах аеродрому, збірнику інформації, в інформаційних матеріалах, а також у реєстрах нинішній аеропорт уже має назву Дніпро, проінформував Криклій. Також він повідомив, що невдовзі до назви аеропорту додадуть ім'я знакового історичного діяча. Обирати ім'я діяча будуть мешканці Дніпропетровська шляхом голосування. На Буковині цього року розпочнуть реставрацію Хотинської фортеці та Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Роботи виконуватимуть у рамках ініційованої президентом України програми «Велика реставрація». Питання попередньо обговорювали та узгоджували під час всеукраїнського форуму «Україна-30. Культура, медіа, туризм». В регіоні уже розробляють відповідний пакет документів для отримання коштів на реставрацію. Далі продовжить випуск мій колега Максим Добровольський. Дякую, Катерино. Дякую. Далі про міжнародні події. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель зажадала в телефонній розмові з президентом Росії Володимиром Путіним, щоб Кремль припинив нарощування військової потужності біля українських кордонів. Про це йдеться в заяві уряду Німеччини. Зокрема, мова йшла про посилення російської військової присутності в околицях Східної України. Йдеться в заяві. Канцлерка зажадала, щоб це нарощування було згорнуте, щоб знизити ескалацію ситуації, заявила прес-служба уряду. Сполучені Штати Америки планують ввести нові санкції проти Росії і вислати розвідників під дипломатичним прикриттям. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на високопоставлених американських чиновників. Перш за все, Кремль планують залучити до відповідальності за можливе втручання в президентські вибори в США. Також санкції хочуть накласти через злам комп'ютерної програми, в ході якої жертвами кібератаки стали близько 100 компаній і 9 федеральних агентств. Крім того, Росію можуть покарати за те, що вона нібито пропонувала Талібану винагороду за вбивство американських військових. Ще ряд обмежень мають ввести за отруєння опозиціонера Олексія Навального. Санкції будуть накладені на найближче оточення президента Російської Федерації Володимира Путіна і урядові органи, а також інші організації, які, ймовірно, причетні до втручання у вибори. Також, за даними джерел Bloomberg, Америка збирається вислати з країни російських розвідників, які можуть перебувати в США під прикриттям дипломатичних співробітників. В Ізраїлі відбулися траурні заходи. Україні згадували жертв Голокосту. О 10-й годині ранку за місцевим часом прозвучала траурна сирена в пам'ять про жертв масових убивств. У цей момент щорічно життя України завмирає на 2 хвилини. Пішоходи зупиняються на вулицях, автомобілісти – на дорогах. Вони виходять з машин і мовчки стоять поруч, щоб вшанувати пам'ять померлих євреїв. Сирена також дала старт офіційним жалобним заходам. У меморіальному комплексі Яд Вашем відбулася церемонія покладання траурних вінків. Щонайменше 7 поліцейських постраждали під час заворушень, які тривають вже 6-ту ніч у Північній Ірландії. Заворушення відбувається не тільки у столиці Белфасті, а й в ряді інших міст.
Сутички розпочалися після рішення правоохоронців не карати членів однієї з партій за участь у похороні високопоставленого бойовика Ірландської республіканської армії. Тоді, попри карантинні обмеження через коронавірус, у похороні взяли участь близько 2000 людей. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вже висловив стурбованість з приводу ситуації, що склалася у Північній Ірландії, і закликав до діалогу. Артисти хору у Паризькій опері, на відміну від солістів, будуть змушені надягати щільні хірургічні маски під час виступу. Вони перебувають на сцені дуже близько один до одного і мають підвищений ризик зараження коронавірусом. Крім того, хористів зобов'яжуть щотижня проходити тестування на коронавірус, на відміну від тих же солістів, які можуть робити це не так часто. Самі артисти хору нарікають на те, що співати в масці дуже складно, оскільки це заважає їм правильно дихати і тому вони швидше втомлюються. Крім того, страждає сила звуку і можливість чути не тільки своїх сусідів по хору, а й звучання загалом. Тим часом ці заходи безпеки дадуть змогу хору вийти на роботу в театрі вперше за рік. Уперше за всю історію спостережень концентрація вуглекислого газу в атмосфері перевищила значення 420 ppm. Антирекорд зареєстрували працівники обсерваторії на Гаваях. Він засвідчив, що на сьогоднішній день людство робить недостатньо для зупинки глобального потепління. Атмосферна обсерваторія Мауна-Лоа розташована на висоті понад 3000 метрів. Її співробітники безперервно відстежують хімічний склад атмосфери з 50-х років минулого століття. Розташування дослідного центру дає змогу брати найчистіші проби повітря, які дають вченим чітке уявлення про вміст вуглекислого газу в атмосфері Землі. Викиди вуглекислого газу бувають як природні, наприклад, внаслідок лісових пожеж, так і антропогенні. Один із чинників підвищення рівня СО2 – це спалювальна викопних палив. На жаль, потрапляючи в атмосферу, близько половини вуглекислого газу залишається в ній, що ще чверть поглинається океаном, закислюючи воду і руйнуючи морські екосистеми. Гроші на собачий притулок в обмін на ніч у розкішному готелі. У такий оригінальний спосіб на Гаваях збирають кошти для чотириногих улюбленців. 16 людей виграють можливість провести ніч на одному з чотирьох розкішних готелів в Острівному штаті. Для цього потрібно взяти активну участь у зборі коштів для місцевого притулку і взяти з собою на відпочинок одного з вихованців, повідомили на сайті організації акції. Ті, хто зберуть найбільшу суму в рамках кампанії, отримують можливість провести ніч в одному з фешенебельних готелів і взяти із собою вихованця з притулку. Нам подобається ідея відвести бездомного собаку з притулку на курорт світового класу, де його будуть балувати всю ніч. А ті, хто залишиться у притулку, також почуватимуться як у розкішному готелі. Наприклад, ми для них розкачуємо червону килимкову доріжку у стилі розкішного готелю, сказав один з організаторів акції. Загалом притулок збирається отримати від добровольців 50 тисяч доларів. Уже зібрано 20% цієї суми. Уже через кілька десятиліть клімат Арктики може зазнати серйозних змін, в результаті чого на місці льодовика з'явиться рослинність. До такого висновка прийшла група вчених з Австралії, Сполучених Штатів Америки та Канади. Вони вважають, що через якийсь час велика частина льодовиків Арктики повністю розтане, і замість крижаних щитів цю площу займуть зелені луки. Нещодавно фахівці провели масштабне дослідження і виявили, що в арктичному регіоні різко змістився ареал зростання деяких чагарників. Вчені пояснили, що ними були отримані дані результатів після збору зразків ДНК рослин, які росли на цій місцевості понад 100 тисяч років тому. Дослідники відзначили, що в далекому минулому тут росла карликова береза, яка пізніше перебралася на південь в північну частину Канади. Як відзначили фахівці, ще кілька тисяч років тому Арктика дуже була схожа на зелену тундру. Через глобальне потепління колишній ландшафт цього регіону може відновитися.
Як вважають вчені, в найближчому майбутньому на території Арктики з'являться різні чагарники і навіть карликові берези. Втім, фахівці не можуть сказати, коли це відбудеться, оскільки науковий світ не може дати точний прогноз по глобальному потеплінню. На завершення випуску про погоду. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують нові хвилі холоду у квітні і травні. Періоди різкого потепління і похолодання продовжаться до кінця весни. Але вже з 15 квітня в Україні має стати значно комфортніше. Науковці радять українцям дочекатися 15 квітня. Там вже і кліматична температура буде вища, і окремі дні будуть дуже теплими. До речі, по них можна буде визначити, яким буде травень. Травневі дні не будуть кращими, ніж теплі дні в квітні. А яка погода буде завтра в Україні, розповість моя колега Катерина Васіна. На цьому я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Вітаю! Це прогноз погоди на ЕКО-ТВ. Я Катерина Васіна і далі про синоптичну ситуацію в Україні. Синоптики повідомляють, що 9 квітня південний антициклон Пегі принесе в Україну багато сонця і справжнє квітневе тепло. Максимальна температура повітря підніметься до 8-12 градусів вище нуля. Вночі подекуди можливі незначні морози. А антициклон зумовить у п'ятницю в Україні суху, сонячну погоду. Далі детальніше про погоду в регіонах. Волинь – давня історична територія України. Край, який приваблює неповторною красою своєї природи, древніми архітектурними комплексами і різноманітними пам'ятниками старовини. У цьому регіоні на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Протягом усього дня у Рівному триматиметься малохмарна погода. Опади на цій місцевості 9 квітня не очікуються. День прогнозується 8-10 градусів вище нуля, а вночі від 0 до 2 градусів морозу. Галичина вражає красою природи та тішить містян синоптичною ситуацією на п'ятницю. Передбачається безхмарний ранок, проте вже у середині дня небо у Львові вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Стовпчик термометра в день покаже 9-11 градусів тепла та 0-2 градуси нижче нуля увечері. На Буковині у п'ятницю триматиметься малохмарна погода без опадів. Чернівці – місто перлина Буковини, котре завжди милувало око та манило до себе. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Денна температура 9-11 градусів тепла, нічна – 1-3 градуси з позначкою мінус. Івано-Франківськ – європейське місто, райський куточок з красивою архітектурою, затишними скверами та парками. Франківськ, чи як молодь ласкаво називає його Франик, з першої хвилини стає своїм, рідним. 9 квітня на Прикарпатті порадує безхмарним ранком, проте погода зміниться вже у середині дня і сонце заховається. Хмари протримуються на небі до вечора. 8-10 градусів тепла в день та 1-3 градуси морозу вночі. Погода міст Правобережжя потішить місцевих жителів. Перша половина дня у Житомирі буде ясною і тільки ближче до вечора можуть з'явитися поодинокі хмари. Максимальна температура в день – 11 градусів тепла, а вночі – 2 градуси морозу. У північних областях України 9 квітня триматиметься малохмарна погода. В історичному центрі північної країни Чернігові протягом дня не буде жодної хмаринки. Опади у цьому регіоні також не прогнозуються. Суми – затишне містечко з колоритними вулицями та архітектурою. У цій області в п'ятницю зранку сяятиме сонце, і тільки у другій половині дня небо може вкритися хмарами. У день стовпчик термометра підніметься до 8-10 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 3 градусів. На Слобожанщині 9 квітня триматиметься малохмарна погода. У першу половину дня у Харкові буде сяяти сонце, а після обіду з'являться хмари. У день повітря прогріється до 8-10 градусів тепла, а вночі – від 0 до мінус 2 градусів.
На сході країни майже на всій території зранку і до вечора сонечко бавитиме містян своїм промінням. Проте час від часу його ховатимуть хмари. На тимчасово окупованих територіях України, Донеччині та Луганщині у п'ятницю ясному ранку на зміну прийде хмарна погода у другу половину дня, яка утримається до самого вечора. Опади у цьому регіоні не прогнозуються. Денна температура 8-10 градусів тепла, а нічна – 0-2 градуси з позначкою мінус. У курортних містах Чорноморського узбережжя триматиметься тепла погода без опадів. 9 квітня на півдні буде малохмарно. Ясне сонечко тішитиме містян протягом усього дня. Хмари, які з'являться у Миколаєві в день, протримуються недовго. Ввечері вже знову очікується ясна погода. Стовпчик термометра в день підніметься до 10-12 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. У містах Придніпровської затоки вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а от ввечері його можуть затягнути хмари. Триматиметься суха погода без опадів. 9-11 градусів тепла в день та 0-2 градуси з позначкою плюс уночі. Сонце визирне за хмар і у центральних областях нашої країни. Вранці небо у Вінниці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. У Черкасах не буде жодної хмаринки. Містяни зможуть сповна насолодитися сонячним теплом. День прогнозується 8-10 градусів вище нуля, а вночі до 3 градусів з позначкою мінус. Безхмарним небо буде лише вранці. День та ввечері на лівобережжі очікується похмура погода. На Батьківщині Галушок, Полтаві увесь день триматиметься малохмарна погода без опадів. Максимальна температура 8-10 градусів тепла, а мінімальна – -1-3 градуси. Згідно з прогнозом синоптиків, у столиці 9 квітня переважатиме сонячна погода. Ясним небо лишатиметься до самого вечора. В день повітря прогріється до 11 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра опуститься до 2 градусів морозу. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Весна цього року затяжна, а погодні умови зараз дуже нестійкі. Може бути не одна хвиля холоду і не одна хвиля тепла і в квітні, і в травні. Тепер це нормально для нас кожні 4-5 днів зміна погодних умов. Тому треба розуміти, що якщо ви їдете кудись відпочивати у спекотний день, то це не означає, що повернетесь в таку ж саму погоду. А з вами була Васіна Катерина з прогнозом погоди на 9 квітня. До зустрічі!